Ну, вообще, я с главным инженером дома, с Виталин, как же что? Можете приехать? Не, ну я просто план, вы главный цель. Если вы хотите что-то сказать, то что вы только обстежили и... Так, я вижу. Тебя не было. Не, я в цьому. Я в цьому, що в нас, коли ми проходимо на місці,
Театр каже, знаєш, що ви говорите? Чому? Та, вулиця, дим, покій, я один. А вас чекайте, де ж А не можна ж нападати цього красу? Це тема. Я додам, що стане у сколі ще суд. А в день сидіть, буде сидіти. Соседній вопрос. Знаєте, про цю бойську конечно, ми йдемо туди випочати. Які розглашують. Вишите роботи, що ставите на свою поїзду, сам туди випочати. Thank you.
Уже немає, що бачить. Перший вопрос. Де там зверта ванці? Його нема. Тіпа, нема. Ж нема. Ні, я бачу спереді. Нема. Сквіра ті. Де ті? Я сквіра бачу. Де ті? Ну, все. Ну, що я його бачу? Але дивилися. Щас я. Така річ багато. Зелені не є зелені. Так, так, так. Я парень його дивився. Там є сквіра інвентаризація сквіри. Інвентаризація сквіри. І роботи це є. Рассчитываю на помощь.
сказав. Де у нас, ну, може вони знають, де у нас вузькі міста, де ми можемо якусь кольцо зробити, там десь щось перестрахуватися. Тому що рано чи пізно, при тому, що обслуговування робить, то нормально, не бачимо, що по поривам, що воно постепенно, постепенно. Ну тут два варіанти. Те, що міняє питання. Краткосрочне і далі послушне. Перше краткосрочне. То ці програми є ці програми, вони не зможуть далі з вами придумати підробського те, що по газу. Тобто жодну схему не було забезпечено. Це він хто? Ну, Петровського там може по-другому вийти по газу. Там зараз питаємося. Ну, це саме проще відповідати. Вони зробили кооператив, ми можемо просто... А ми треба міняти схеми і програми. І друге питання. Все одно ж, якщо ми палатки, тепер января 18 року, спадається питання. Ну, і в будь-якому випадку ці схеми, те, що зараз це пропадало. Звісно. Час місяць, тому що там ще місяць. Тобто треба порішувати, треба порішувати теплові баланси, або теплоносителі, це треба порішувати, щоб ми бачили, де це направити. По тому давайте починати цього року. Це ж не тільки ми, це ж і газовики тут і газовики, і електрики, тому що у нас і електроотоплення вже пішло. Рівні газотоплення, чотири рівня. Передотоплене, електро, газо і централізоване. Кожен з ними альтернативне. Ну, передносимо, я називаю. У нас вроді би як процент споживання газу падає, крутиться по Україні там куча міжпроєктів по альтернативному теплозабезпеченню, а схеми у нас затверджені. І схеми не програми. Ми наткнутися не можемо, без цієї світової ми наткнутися. Схеми, так, обігнути слайдики, які розробляють, це все схеми. Так, так. Ті, що буде змінювати. Тому цю роботу починати треба, я думаю, починати треба іменно з вашим предложенням. Дайте, що у вас пропадало, де у вас організація. Ні, там, щоб ви бачили. Давайте починати. Цю роботу нам так прокрасно. Там же був завершення, там вони здавали. Дайте нам. Є, так. Є, так. Є, так. Є, так. Дайте мережі, які ви забезпечили. Так, ви не виложили. Все так далі. Все таке, нам треба сам вийти. Є, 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 є
кишневець. Це тенут такий, діти з мамами йдуть понад полісадничком, собачка вискакує, собаки так, і починається, не дай Бог, побіжить дитина. Я був свідком, я чесно сказати, мене скандало, це десь про кінцало, може бути, застоявся, але за шансу. Ні, те, що щось посвящено, іноді включається, вони ж економлять зараз. І на вічовому на контролі стоять. І підключити до платного щоб навчати? Він помер у 94-му році,
Він 2 тисячі показує, ціна перевага. 6 тисяч гривень. Тобто там за бюджети сили немає того, які не можуть розв'язку. Просто це інформація, ну це так, є згодова. Де він хоче поставити? Він хоче поставити. Питання вичерпані. Дякуємо всім. Такі мішечки можна поміняти. Дякуємо всім. І питання зовсім обмаль наших виноситься на засідання 24-го. 24-го. Так, значить, я тут ще там ось забираю. Це ваше право. Якщо наша основна комісія в цій програмі, то і такі вони завершення. Я ж знаю, що це не на камеру. І що це було щиро.